Від епохи інтенсивного споживання до екосуспільства. Харків'яни розповідають, все більше уваги приділяють питанню утилізації відходів та апсайклінгу, переосмисленню старих речей. Ми збираємо кришечки від бутилок, які, в принципі, дуже складно розлагаються, плюс батарейки ніколи не вибрасуємо, здаємо в потрібні місця. Не сорім. Приклади ідей щодо повторного використання речей можна побачити на виставці «Перетворення». Це у нас є роботи з еквілтів, артквілтів і печворку Емілії Грековою. У нас є арт-об'єкти, глечики розписні сім'ї Байматових. Організатори розповідають, одна з ідей екоарту – зробити з непотрібного предмету побуту витвір мистецтва та таким чином підняти його цінність. Проблема перевантаження людських осель різними тканинами, різними речами, вона вже набуває катастрофічного змісту. І хотілося б, щоб люди більше часу витрачали на творчість, ніж на те, щоб купувати знову непотрібні речі. Емілія Грекова представила роботу у техніці «Печворк» розміром 2 на 2 метри. Художниця розповідає, що для створення ковдри використовувала старі сорочки. Печворк – це клаптикове шиття. Це наше надбання від наших бабусь, у тому числі, тому що наші предки робили килими, робили одяг, робили це з клаптиків, вкладали туди душу і свої вміння. Відвідати виставку можна у обласному центрі культури і мистецтва до 6 січня наступного року. Медіна Бондаренко, Євген Шинкаренко, медіагрупа «Об'єктив».